Ти права, Кейт. Моя сестра зникла. Тепер є лише Джинкс. Я хочу назавжди вирвати цей сміх з її горла. Покінчимо з цим. На силу відповідають силою. Оголосіть воєнний стан. Справжні вороги – це зверхники. Якби ти дійсно повернулася, усе змінилося б. Ти символ. І що нам тепер робити? Дивитись, як усе палає. Ти це відчув, чи не так? Прокидається Аркейн. Іноді, щоб піти вперед, потрібно щось лишити позаду. Час це скінчити. Тоді зупини мене.